Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Програма «Власна думка». За цим круглим столом ми збираємося, аби обговорити важливе. Ми традиційно чекаємо у цій студії на представників різних політичних партій і громадських організацій, фахівців у різних галузях, активних громадян, аби почути різні думки про важливе. Їх же запрошуємо сьогодні і до телефона 43-39-00, такий незмінний телефон нашої студії. Два роки найвища влада в Україні запевняла, тарифи на комунальні послуги для нас населення піднімати не будемо. Але 18 січня іноземним засобом масової інформації прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, що Україна готова піти на диференційоване підвищення тарифів на комунальні послуги для населення для досягнення компромісу з МВФ про відновлення програм фінансування. Наразі мова йде про підняття тарифів на житлово-комунальні послуги лише для багатих українців. Але нині чинні у Тернополі тарифи, чи гарантують вони безперебійне і як якісне постачання тепла, газу, холодної і гарячої води? Чи стало краще комунальним підприємствам, що надають ці послуги, відколи тарифи почали затверджувати у Києві? Коли у Тернополі можуть бути нові тарифи на житлово-комунальні послуги? Зокрема, про це ми будемо говорити сьогодні у програмі «Власна думка». У прямий ефір у цю студію до нас прийшли, давайте знайомитись, Володимир Кузьма, директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Тернопільської міськради, депутат Тернопільської міськради. Доброго вечора. Доброго вечора. Віталій Бобрівець, голова наглядової ради публічного акціонерного товариства «Тернопільміськгаз». Добрий вечір. Добрий вечір. І Андрій Чумак, директор комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Тернопільської міськради. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, отож, панове, починаємо нашу роботу і починати пропоную із, скажімо так, сьогодення. Ваші підприємства покликані надавати послуги з газопостачання, подачі тепла, гарячої і холодної води, водовідведення. Ці послуги зараз надаєте справно, якісно, в повному обсязі? Все гаразд в Тернополі із цим? Думаю, що кожен з нас, напевно, відповість з цього приводу, що усі наші підприємства основним своїм завданням якраз мають надання якісних, своєчасних, повноцінних послуг кожного, звичайно, своєї специфіки. Все добре. Ну, я як тернополянка можу стверджувати, батареї гарячі, централізоване теплопостачання, у мене вода з крана холодна тече. Гаряча, певно, є, я зараз в прямому ефірі, тому не знаю. Ну і газ горить, все гаразд. Думаю, що всіх решта тернополян так само. Оплата за послуги ваших підприємств, наскільки справно за них платять споживачі? Як тернополяни, так і підприємства, організації, бюджетні, небюджетні. З цим як? На сьогоднішній момент питання оплати дійсно є достатньо актуальним. Якщо брати по оплаті за використаний природний газ, то тернополяни на 1 січня заборгували понад 18 мільйонів гривень. Це є дуже велика заборгованість і вона потребує вирішення. Іншими словами, потрібно платити за ці послуги. Ну, ми можемо тільки подякувати тернополянам за те, наскільки справно вони платять за теплову енергію, за гарячу воду. Звичайно, в нас існує борг. На сьогоднішній день він десь складає по населенню 29 мільйонів, але 20 мільйонів – це борг, який тягнеться вже протягом 5 років. Ми намагаємося виявити його джерела. А 9 мільйонів для січня – це звичайна картина. Вона, як правило, на середину літа цього року згладжується, і ми на кінець року не маємо, в принципі, якихось таких. Тобто 9 мільйонів це зовсім не критичний борг, це скажімо так, борг, це борг пов'язаний зі святом. Зі святами, з доходом родини, а в принципі ми можемо лише подякувати. Тобто проплата в нас складає 100-105% за теплову енергію. Основна проблема не в рівні оплати населенням за тепло, а застарілий борг, він, ну, це ті, хто не платив. Я погоджуюсь з колегами, що дійсно це питання оплати, воно в місяці січні дуже актуальне питання, оскільки першу половину місяця і населення, і організації, вони, як правило, святкують. Відповідно, ми гостро відчуваємо нестачу коштів для того, щоб забезпечити поточні розрахунки. Але, як правило, в другій половині січня оплата активізується, і, в принципі, ми отримуємо можливість розрахуватися по наших основних зобов'язань. Що стосується стану заборгованості на початок року перед водоканалом, то я погоджуюсь також з колегами, що тернополяни є досить справними платниками, і якщо ми говоримо про населення, то, напевно, понад 90% населення, вони регулярно сплачують виставлені їм рахунки,
і не є боржниками. Та незначна частина людей, які заборгували, то в підсумку вони винні перед Тернопільводоканалом близько 4 мільйонів 700 тисяч гривень. Якщо врахувати домісячного нарахування, це приблизно півторамісячна заборгованість. Угу. Цей рівень у нас тримається протягом останніх 3 років. І я хочу ще раз підтвердити, що дійсно на фоні інших населених пунктів України тернополяни – це дуже дисципліновані споживачі. Добре, ми поговорили і ви розповіли про те, як сплачують тернополяни. Крім тернополян, крім мешканців міста, є ще інші споживачі ваших послуг. Бюджети, наприклад, вам багато боргують? Наскільки це складно, бюджетні організації? Ми знаємо, що було з казначейством, з проходженням платіжок через казначейство в кінці року. Це вплинуло якось на фінансові речі? Ну, якщо говорити про нашу організацію, то дійсно це досить серйозні проблеми були наприкінці минулого року з проходженням грошей через казначейство, але щоправда, якщо розрахунки стосувалися енергоносіїв, всі наші послуги відносяться до цієї категорії, то в принципі казначейство працювало справно. І станом на кінець року основна більшість бюджетної організації з нами розрахувалася, якихось великих заборгованостей ми там не бачимо. Бюджет. На сьогоднішній момент по бюджетних організаціях у нас практично закрито повністю 2012 рік, і я можу підтвердити, що бюджетні організації на кінець року досить непогано розрахувалися. Так само і так само не пов'язано з казначейством це питання більше пов'язане з тим, що фактичні споживачі не є боржниками для нас в частині бюджетних організацій, тому що не вони визначають бюджетні призначення. У нас основна картина, що бюджетні призначення на рік, останні 3 роки, як правило, вистачає їх на 11 місяців. На цей рік вистачило на 11, на 12, на 13 рік ми прогнозуємо, що вистачить на 10,5 місяців. Тобто це не винен споживач, тому що він згідно вимог бюджетного кодексу, в принципі, не може брати на себе зобов'язання вищі, ніж бюджетні призначення. Це основна проблема. Є в нас боржники, юридичні особи великі, мертві так звані, тобто це підприємства, які ще 3-4 роки назад споживали теплову енергію, ми споживали для її виробництва газ, достатньо дорогі, і це біля 3 мільйонів боргів, які є виграні суди, але так звані безнадійні борги, які ми, в принципі, не віримо, що ми їх зможемо повернути, навіть якщо ліквідаційна комісія з ті підприємства продасть. От наскільки нинішні тарифи на ваші послуги покривають витрати на їх надання? Іншими словами, наскільки чинні тарифи є рентабельними? Ну, щодо тарифів, то що стосується послуг водопостачання, водовідведення, насправді є серйозна проблема. Ми про це неодноразово говорили протягом останнього року. Знають телеглядачі про те, що ми вже досить давно звернулися в Національну комісію, яка повноважена переглядати наші тарифи щодо перегляду тарифів і подали відповідні нові розрахунки. За результатами року, фактично, нині діючі тарифи, вони покривають наші затрати десь приблизно до 90%. Тобто, знову ж таки, це ще непоганий результат на фоні України, але тим не менше це спричиняє нам серйозні збитки, мільйонні збитки. Зокрема, за 2012 рік ми переростили збитки приблизно на суму 2,5 мільйони гривень. Звичайно ж, такі збитки вони впливають в кінцевому рахунку на наявність нас кредиторської заборгованості, зокрема за спожиту електроенергію. У нас глядачі на зв'язку кажуть, вам слово, будь ласка. Добрий вечір, говоріть. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Христос Навдій. Славімо його. Будьте добре, поясніть таке питання, чому така погана якість газу? Щочик крутить, а тепла віддачі немає абсолютно ніякої. Звідки ви, де ви? Я переживаю з Тернопільського району. Тернопільський район. Дякуємо вам за запитання. Я на сьогоднішній момент можу підтвердити і сказати всім нашим телеглядачам і споживачам природного газу, що якість природного газу, який транспортується і реалізується нашим споживачам, бо місто Тернополь, а також Тернопільському району, відповідає всім якісним показникам, які передбачені державними стандартами. Якщо у вас є питання щодо якості природного газу, я готовий вас вислухати і прийняти в себе, якщо є якісь питання, і розглянути, чому ваш лічильник працює таким чином. Готовий прийняти це, так. Де і куди? На Довженка, 14, 202 кабінет. Щодня? Щодня, безумовно, в робочий день, з 8 до 5.
Зрозуміло, ми говорили про рентабельність тарифів. Тернопільміськтеплокомуненерго. У нас набагато гірша ситуація. У нас, крім прямих нормативних документів, які визначають склад тарифу на теплову енергію для населення, існуючі документи Мінпаливенерго, які збільшують наші витрати. Таким чином у нас виходить покриття тарифу для населення 66%. 64-66%, в залежності від того, які там погодні умови. Для бюджетних установ біля 81%, в середньому по підприємству 72%. Тобто практично ми на сьогоднішній день 34% по тарифах для населення не виставляємо навіть рахунків. Не то, що не збираємо. Тобто ви даруєте? Ми не даруємо. Ми намагаємося у відповідності до чинного законодавства розраховувати ту різницю, яка існує, і пред'являємо це як наші потреби щодо відшкодування різниці в тарифах з, фактично з місцевого бюджету, хоча це на сьогоднішній день є субвенції державного бюджету місцевим бюджетом. Це єдиний варіант на сьогоднішній день в нашому випадку. Тарифи на газ. Тарифи на газ встановлюються Національною комісією регулювання енергоринку. Наше підприємство, як і всі підприємства по Україні, подає відповідні розрахунки, і на розгляд цієї комісії, безумовно, встановлюються тарифи, що передбачають постачання і транспортування природного газу. Що стосується вартості природного газу і тарифів для потреб населення, так ці тарифи практично є незмінні з 1 серпня 2010 року. Я так розумію, що вони давно застаріли і давно збиткові, якщо з 1 серпня 10-го. Я думаю, що безумовно за цей період збільшилися витрати практично по всіх статтях, які передбачають формування тарифів, в тому числі і для потреб населення, але це є виключно в компетенції Національної комісії регулювання енергоринку. Структура тарифу – це комерційна таємниця чи ні? Ні, абсолютно. Тоді розповідайте, з чого складається тариф, які основні видатки несе підприємство для того, щоб надати послугу там, з водопостачання чи з гарячого, щоб підігріти воду подати, чи батареї, чи в кран, чи знову ж таки газ. Як воно? Напевно, почати треба з того, що тарифи на житлово-комунальні послуги – це державно регульовані тарифи. Тобто вони не можуть встановлюватися самостійно суб'єктом господарювання, який надає ці послуги. І, відповідно, вони жорстко регламентовані. Є ряд нормативних актів, які передбачають, яким способом вираховувати тарифи, яким чином використовувати ті нормативи, які в нас є на використання певних ресурсів. І, зокрема, є постанова Кабміну, яка затверджує безпосередньо вже порядок розгляду цих тарифів. Якщо говорити про послуги з водопостачання і водовідведення, в загальному вигляді можна сказати, що основна стаття затрат підприємства – це є електроенергія, яку ми споживаємо на наших об'єктах. Оскільки більшість насосних станцій, в тому числі об'єкти очисних споруд, вони використовують електричні насоси, відповідно, йде досить великі затрати на електроенергію. Зокрема, ну, якщо взяти до фактичної тих витрат, які зараз у нас є, то це десь порядка 40, навіть понад 40% це є на електроенергію. Друга ж така вагома стаття затрат – це заробітна плата на персонал і відрахування. Різні фонди, мається на увазі єдиний соціальний внесок, в першу чергу, податок з доходів фізичних осіб, то в загальному ці витрати в нас сягають десь також до 40%. Потрібно розуміти, що всі наші підприємства – це досить такі великі підприємства з великою кількістю персоналу, зокрема, в нас працює близько 520 чоловік. Також в нас є ще ряд інших статей витрат, зокрема паливомастильні матеріали, комунальні послуги, витрати на хлор, який йде для знезаражування води, а також досить значна стаття – це є податки, які ми сплачуємо до державного, в першу чергу, бюджету, а також в місцеві бюджети, які загальнообов'язковими податки в загальній структурі, де займають, якщо говоримо, крім ПДВ, в даному випадку, оскільки воно не входить в структуру собівартості, це також десь 5-6%. На решту залишається 85. Тобто, якщо ми говоримо про реальні гроші, які вкладаються в інфраструктуру, в систему, крім поточного обслуговування, то, в принципі, лишається мізер. І якраз біда теперішньої політики тарифоутворення в тому, що немає наразі, поки що ще, хоча є багато розмов про це, реальної інвестиційної складової, за рахунок якої можна би було модернізовувати об'єкти.
про інвестиційну складову ще поговоримо. Які ваші видатки? На газ, певно? У нас все дуже просто. Для населення 66% складає газ, 8% 9% електроенергія, 8% зарплата, 4% нарахування на зарплату, 5% питна вода, яку ми купуємо для підігріву, для гарячого водопостачання. Все, що лишається, це поточні витрати. Тобто ніяких інвестиційних або прибуткових складових в нас не передбачено. Для бюджетних організацій 83% складає газ, 8% електроенергія. І 4% зарплата лишається, 6%. В середньому по підприємству 72% газ, 8% електроенергія, 12% зарплата. Лишається 8%. В вашому підприємстві така ж ситуація? Практично аналогічна ситуація. В нашому підприємстві є також складові витрати. Основна частина складових витрат – це є також виробничо-технологічні витрати, які передбачають витрати при транспортуванні природного газу, іншими словами, вартість того ж природного газу, який потрібно для того, щоб протранспортувати трубопроводну вартість, також складова частина є по податках і зборах, як і державного значення, так і місцевого, а також заробітна плата, яка передбачає виплату людям, які здійснюють обслуговування, ремонт по транспортуванню, а також постачанню природного газу. У нас глядачі на зв'язку. Доброго вечора вам, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я з Березовиці. І хочу спитатися, з чим пов'язано у нас збільшили тарифну ставку за комунальні услуги. У мене 14 квадратних метрів хата, я платила 18,36, зараз маю платити 37,90. З чим тут зв'язано? Ми питалися Марії Іванівної, сказали, що у нас ЖЕК не рентабельний. Дах, я на 5-му поверсі живу, я тільки що перекрила сама дах, нам ніхто не дав нічого, я 900 гривень заплатила, що перекрила дах. Тобто ви маєте на увазі житлово-комунальні послуги, власне ті послуги, які надає ЖЕК. Дякуємо, але ну це не тема нашої сьогоднішньої розмови, в нас немає ні представника ЖЕКу, який би міг пояснити. Можливо, я маленьке уточнення несу, тому що селище Березовиця, в принципі, ми його не обслуговуємо, але, наскільки знаю, там є ново створене підприємство «Аквасервіс», яке здійснює в тому числі обслуговування системи водопостачання, водовідведення, якщо не помиляюсь, надають житлово-експлуатаційні послуги. Одна з причин росту тарифів в селищі Березовиця може бути те, що якщо раніше, оскільки немає каналізаційно-очисних споруд безпосередньо в селищі Березовиці, то попередні роки стоки відводилися на наші каналізаційні очисні споруди, але безпосередньо з каналізаційної насосної станції з Березовиці до нас. Тобто ми надавали тільки часткову послугу водовідведення, а саме очистку стоків. Після того, як була введена в експлуатацію каналізаційна насосна станція в місті Тернополі на вулиці Миколинецькій біля тубдиспансеру, то з'явилася можливість перепідключити каналізаційну насосну станцію Березовиці до нашої новозбудованої каналізаційної насосної станції. Оскільки сам колектор, який скидав стоки з Березовиці до неочисні споруди, був в аварійному стані, була така необхідність технічна. Відповідно, вже з цього року Березовиця користується повністю послугою водовідведення, а це в два рази дорожчий тариф. Ми зверталися в Нацкомісію за роз'ясненням, який тариф має застосовуватися, нам надали відповідь і в дійсності підтвердили, що це має бути тариф для інших споживачів повністю на водовідведення. Це, само собою зрозуміло, спричиняє перегляд загального тарифу, який виставляє своїм споживачам підприємство «Аквасервіс». Тобто це, напевно, що одна з причин перегляду тариф. Одна з причин, так. Зрозуміло, все решта треба запитувати, власне, якщо ЖЕК прислав повідомлення з більшими цифрами, то треба, власне, в тої організації, яка експлуатує житло, і запитувати, чому. В нас знову є глядач на зв'язку, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Слухай. Це вулиця Макаренка, Тернопіль. Я хочу запитати директора, чому в мене є син приписаний, а в мене не живе. Я плачу за двох, я є дитина війни пенсіонер. Чому не є ліміт, щоб ставити лічильник? Я не можу лічильника ставити. Считайте, що я одна, що я беру? Я нічого, я плачу за дурно. Кожний раз, місяць я плачу 17 гривень за дурно. Ви маєте на увазі 17 гривень, ви платите, як ви кажете, за дурно, за що саме? Ну за нього, за газ. Я плачу... Мова про газ йде. За себе і ви інвалід війни?
Що? Ви інвалід війни, я правильно розумію? Ні, я і дитина війни. Дитина війни. Дякую вам. Зрозумів. Я би хотів звернутися до споживача. Якщо дійсно є таке питання, звернутися до мене також. Ми розглянемо вашу заяву і встановимо лічильник. Тоді ви зможете платити фактично за надані послуги. Оскільки на сьогоднішній момент чинним законодавством передбачено, що людина може оплачувати за використаний газ як і по лічильнику, тобто за фактичне використання, а також згідно норм споживання від фактично проживаючих або зареєстрованих споживачів. Це також передбачено постановою Кабінету Міністрів. Якщо у вас є дійсно таке питання і проблема, будь ласка, зверніться до мене з заявою. Я думаю, що ми розглянемо це і встановимо вам лічильник. Ще раз скажіть, куди саме? Довженка, 14, 202 кабінет. Довженка, 14? Так. Це Східний масив, щоб розуміли вулиця. Ми, панове, говорили про те, що, власне, ви говорили про те, що тарифи давно не рентабельні ваші. А можете озвучити цифри, скажімо так, в абсолютному значенні? Які би мали бути тарифи, щоб вони були рентабельні? От зараз кубометр холодної води скільки? 5,48? 5 гривень 48, це комплекс послуг. А скільки би мало бути, щоб вийти, скажімо, на нуль? Що називається? Згідно попереднього розрахунку, які ми вже подали в Нацкомісію, цей тариф мав би становити десь на рівні 7 гривень. Тобто ріст передбачається приблизно на 30%. 7 гривень, добре, за кубометр холодної води. Тернопіль Містеплокомуненерго подавало розрахунки? Так. Які там цифри стоять? У нас складніша ситуація, ми надаємо три види послуг. Тобто у нас є теплова енергія як товарна продукція, зростання її передбачається приблизно на 10%. Крім того, 2,1% це зростання надання послуг централізованого опалення і 8% це зростання надання послуг з утримання внутрішньобудинкових мереж гарячого водопостачання і опалення. Угу. Тобто в середньому виходить 29%. В абсолютних цифрах у нас є два тарифи. Є тариф на гігакалорії, є тариф на квадратний метр. На квадратний метр це виходить 6 гривень 29 копійок, 20% це ще гривня 20, це 7,49. 7,49. Так, приблизно. Це отакі на газ ви подавали в Національну комісію? Ну, я би також розділив питання тарифоутворення на природний газ на декілька складових. Mm-hmm. Що стосується складової вартості природного газу для потреб населення, це є прерогатива виключно урядових органів, і ми її не будемо Тобто ви не маєте впливу так, на це ми не маємо зовсім. Абсолютно ніякого впливу, ми тільки виконуємо постанови, які передбачено чинним законодавством. Що стосується тарифів на постачання, а також транспортування, тобто розподілу природного газу мережами нашого підприємства, безумовно, ми у відповідності до норм чинного законодавства кожного півроку подаємо відповідні звіти, де передбачаються відповідні наші витрати, і в відповідності до цих витрат Національна комісія розглядає їх, аналізує і проводить або не проводить зміни. Відповідно, як і по постачанню природного газу, так і транспортуванню. Оскільки на сьогоднішній момент основна складова по постачанню, а також по транспортуванню природного газу, це є виробничо-технологічні втрати, тобто вартість природного газу, а ця вартість не збільшувалась на сьогоднішній момент, відповідно, Національна комісія і не переглядала тариф для підприємств газопостачання. Угу. А як ви вважаєте, варто було б переглянути? Щоб можна було транспортувати краще. Знаєте, як більше грошей? Безумовно, є питання, які передбачають обслуговування газових мереж, аварійно-диспетчерська служба, ремонт, заміна газопроводів, налаштування газової арматури, ну, а також все-таки заробітна плата тих людей, які це обслуговують. Але я ще раз повторюю, це є виключно компетенції урядових органів. Ну, безумовно, в нас є глядач на зв'язку, ми зараз послухаємо його, далі, власне, повернемося до цих цифр, які ви озвучили, панове.
немає дзвінка, щось не спрацювало, виглядач не дочекався. Так от, власне, оцих 6,29, 7 гривень за кубометр холодної води, так? 7,49 прогнозовано за квадратний метр за централізовану подачу тепла. Це те, що написано в проєктах, в розрахунках, поданих в Національну комісію, яка, власне, і приймає рішення. Це, скажімо так, оптимально? І знову ж таки, коли були подані ці розрахунки? Вони, ці цифри, вони ще зберегли свою актуальність? Чи, може, вони вже застаріли? Якщо можна, я уточню. Ми... Ці цифри, вони визначені Національною комісією на базі тих даних і розрахунків, які ми подаємо. На сьогоднішній день законодавство суттєво змінило взагалі суть встановлення тарифів, наблизило його до суті встановлення, які існують в системі газопостачання. Тобто на сьогоднішній день нам не затверджують і не погоджують тарифи, а встановлюють на основі розрахунків. Тобто ці розрахунки комісія дуже ретельно перевірила, в деякій мірі ми з ними не згідні, в деякій мірі згідні. І одна з принципово прийнятих комісією рішень, це, не знаю, як по системі водопостачання, по системі теплопостачання, не включати інвестиційної складової і можливого прибутку в майбутнє збільшення тарифів в частині тарифної категорії споживачів населення. Тобто все перенести на бюджетні організації і споживачів. В зв'язку з тим ці розрахунки включають виключно приведення у відповідність до вартості дійсної природнього газу і електроенергії, яка на сьогоднішній день існує. Розрахунки подавалися в кінці 2012 року, вони більш-менш суті відповідають. Але ми прогнозуємо і будемо змінювати свої розрахунки, можливо, в перспективі 3 років, в зв'язку з тим, що ми плануємо досить велику реконструкцію, яка буде вимагати ще збільшення тарифів на інвестиційну складову на приблизно 7%. Ну, але це буде через 3 роки. Зрозуміло. Яка вірогідність, що саме такі розміри тарифів можуть бути затверджені, і тернополянам доведеться платити саме стільки, скільки ви озвучили? Тут, якщо дозволите, хотів би звернути увагу на те, що економічно обґрунтований тариф – це не обов'язкова ціна, за якою буде платити споживач. Таку дисполітику, сповідно, сьогодні наша національна комісія, оскільки їхнє завдання – це дійсно перевірити всі наші розрахунки, їх обґрунтованість і сказати, на якому рівні тариф мав би бути встановлений. Надалі вже має бути державна політика ціноутворення, яка скаже, чи цей тариф повністю затверджується в цьому економічно обґрунтованому розмірі і сплачує за нього споживач, чи держава бере на себе якусь частину обов'язків компенсувати якусь різницю. Зокрема, ми спостерігали минулому році по Україні, працювала постанова, яка передбачала часткове відшкодування різниці в тарифах. Тут важливо сказати, що такий механізм, в принципі, допускається, але в минулому році ми бачили досить викривлене бачення державних органів, чомусь з географічними прив'язками в них не все було гаразд. Якщо ми говоримо в цілому про Україну, то чомусь зміщення відбулося на східну частину, зокрема, для відшкодування різниці тарифів для водоканалів там, Донецького регіону, Луганського регіону, Київенерго було спрямовано мільярди коштів. В той час, як для водоканалу Тернопільського і ряду сусідніх водоканалів, навіть 5 мільйонів боргу, які ми маємо перед енергетиками, не змогли нам відшкодувати, хоча наша різниця тарифу була обґрунтована, захищена на рівні понад 8 мільйонів гривень. Тобто, якщо навіть держава і розказує зараз окремі державні інституції про те, що вони в певній мірі компенсували збитки підприємств житлово-комунальної галузі таким способом, то насправді це неправда. І в перспективі, якщо такий механізм буде застосовуватися, хотілося б, щоб все ж таки було справедливо розподілено не за географічною ознакою, а все ж таки користуючись виключно економічними законами. Тобто я так розумію, що оця компенсація різниці в тарифах відбулася не повністю. Держава вам ще винна. Я так розумію за мене. У нас її фактично майже взагалі не відбулося, оскільки з 8 мільйонів, яка в нас була задекларована різниця тарифа, ми отримали у нас відшкодування на 200 тисяч. А в Тернополі міста Теплокомуненерго яка ситуація? Там ціна газу зростала? Відшкодування відбулося в розмірі приблизно 65%, але слово «держава винна» тут недоречне, тому що держава винна тоді, коли визнає певними бюджетними процедурами витрати в державному бюджеті.
Тобто ви хочете сказати, що навіть не було рядка в бюджеті, і на 13-й рік така тарифи, стаття які ми на сьогоднішній день маємо, вони встановлювалися не державами, а органами місцевого самоврядування. І в даному випадку держава винна не нам, а територіальним громадам за різницю відшкодування в тарифах. Якщо вона визнає цей борг у вигляді там статті в державному бюджеті, вона винна. Якщо вона не визнає, то ми вважаємо, що ми винна. Проблема в нас ще з підприємства водопостачання в тому, що борги ми нарощуємо 2 роки. І цьогорічна різниця відшкодування в тарифах відбулася за 2011 і 2012 рік. І слава Богу, що ми маємо таких хороших кредиторів, як «Тернопільміськгаз», який терпів 2 роки наші борги. Тобто практично ми переклали більшість проблем, які існують в нас, на плечі газовиків, які нас підтримували. Ми їм були винні біля 73 мільйонів, а залишилися 18 мільйонів винні ще за 10-й рік. В зв'язку з тим, що повністю не було покрито. Тобто проблема не тільки в тому, в яких розмірах покривається різниця в тарифах. Вони є господарюючий суб'єкт, який повинен кожен місяць розраховувати з його постачальником газу і платити зарплату. Ми є підприємство, яке працює платить зарплату. А компенсація, це є можливо, що вона відбудеться, можливо, що вона не відбудеться. Один раз, останні роки, один раз, 2 роки. Тобто в 10-му році відбувалося за 8-9, в 12-му. За 11-й, 12-й, а 2 роки ми живемо в умовах невизначеності і постійних зобов'язань проплатити те, за що ми не можемо зібрати кошти, тому що немає, в принципі, ми не виставляємо своїм споживачам такі рахунки. То я хочу запитати, скільки ви готові терпіти борг? Тобто, ми прекрасно знаємо, влітку були ситуації, коли Тернопіль міг залишитися без води, було. Була ситуація з опломбуваннями котелень, тобто, ну, все це, скажімо так, результат і наслідок оцієї політики загальної в комунальній сфері, який і призводить до таких ситуацій. То, може, завтра опломбують Тернопільміськтеплокомуненерго, чи опломбування, в принципі, котелень нічого не дасть, бо гроші від цього не з'являються? На сьогоднішній момент я би хотів зауважити, що дійсно є ситуація, коли ряд підприємств боргує, зокрема, і нашої організації. Як вже сказав Андрій Костянтинович, за використаний природний газ нашому підприємству «Тернопільміськтеплокомуненерго» боргує понад 18 мільйонів гривень. Так. Але я, в свою чергу, також би хотів зауважити, що цього року, в кінці минулого року, була проведена відповідна процедура, і основна частина боргу безумовно погашена. Тобто дійсно було 73 мільйони, на сьогоднішній момент є 18 мільйонів гривень. Я думаю, що і в подальшому така процедура буде проведена і буде відшкодована відповідно різниця в тарифах «Тернопільміськтеплокомуненерго», і відповідно ці кошти будуть погашені нашому підприємству, оскільки ми зобов'язані ці кошти перерахувати згідно договірних умов гарантованому постачальнику НАК «Нафтогаз України», який, зокрема, і з вересня місяця є постачальником природного газу для «Тернопільміськтеплокомуненерго». Також я би хотів зауважити, що ситуація з оплатою дійсно є достатньо складна, і ми буквально сьогодні отримали повідомлення з Львівського управління магістральних газопроводів щодо обмеження газопостачання, іншими словами, приведення до виділених обсягів споживачів. На сьогоднішній момент «Тернопільміськтеплокомуненерго» не має підтверджених обсягів природного газу. Це дійсно є проблема, і я думаю, що якимось чином ми повинні це питання вирішити, оскільки дійсно є загроза в обмеженні газопостачання для цього підприємства. Добре, ви так все дипломатично кажете і висловлюєте надію. Давайте скажемо так, чи є загроза, що завтра Тернопіль залишиться без тепла і без гарячої води, тернополяни? Будете пломбувати, оскільки знову попередження, ліміту немає? Ну, ми знаємо, що ліміт виділеного газу – це таке питання, яке ліміт є не завжди. Я хочу підтвердити, що дійсно на сьогоднішній момент це є велика проблема. І ми будемо вирішувати це питання, я думаю,
спільними зусиллями, але на сьогоднішній момент стоїть досить жорстко питання по обмеженню газопостачання. Повністю припинити газопостачання ми, звичайно, не можемо, оскільки є закон України про теплопостачання, який передбачає в опалювальний період повне припинення газопостачання, але обмеження до обсягів технологічного мінімуму, безумовно, здійснюватись повинно і будуть вчинятися нашим підприємством, якщо це питання не буде врегульовано. Між постачальником, безумовно, НАК «Нафтогаз України» і Тернопільським міським теплокомуненерго. Зрозуміло. Тобто, в разі чого тернополяни можуть залишитися, я так розумію, посеред опалювального сезону просто без гарячої води для того, щоб зберегти опалення? Гаряча вода не спасе ситуацію. Це дуже невеличкий відсоток споживання газу по підприємству. Серед загального споживання газу при такій низькій температурі, яку ми спостерігаємо останні два місяці. Ну, щоб ми не залякували тернополян зараз, давайте ми їх просто, скажімо так, скажемо їм чітко. Все буде? Чи готуйтесь, бо може не бути завтра, чи післязавтра, чи ще через два дні? Я думаю, тут ніхто не збирається залякувати. Так, я думаю, що ми будемо врегульовувати, але на сьогоднішній момент дійсно є така загроза, є офіційний документ, є офіційне попередження. Скажімо так, це перше від початку опалювального сезону? Ні, це не перший документ. Так. Але, звичайно, ми як газотранспортна і газорозподільча організація повинні регулювати на це. Звичайно. Якщо ми цього не зробимо, управління магістральних газопроводів обмежить газопостачання в цілому на місто Тернопіль. І в такому випадку тоді без газу можуть залишитися ті споживачі, які за нього заплатили і мають відповідні договірні відносини. Від електропостачальників Тернопільводоканал не отримав ніяких попереджень? Є загроза припинення подачі води? Давайте так, також розкладемо по полицях. Тобто, перше, це в дійсності ми протягом 2012 року через причини, про які розказував, серйозно приростили заборгованість. На 1 січня ми винні вже понад 5 мільйонів гривень, там приблизно 5 мільйонів 230 тисяч. І це значна сума, якщо врахувати, що місячне споживання в нас приблизно біля 2 мільйонів 800 тисяч гривень. Тобто це вже 2 місяці. І звичайно, що така ситуація не може влаштовувати енергопостачальну компанію. Вони також вживають заходів щодо погашення боргу. І останнє попередження ми якраз мали саме на сьогоднішній день, що нам мали припиняти енергопостачання наших об'єктів. Ми провели переговори за участю міського голови, розуміючи, що не потрібно в даному випадку робити заручників ситуації наших споживачів. І, в принципі, досягнуто ряд домовленостей з відтермінуванням цього питання. Звичайно, що всі сторони сподіваються на те, що в цьому році також буде діяти постанова на відшкодування різниці в тарифах, і ми зможемо вже відшкодувати той борг, точніше, шляхом відшкодування різниці в тарифах, закрити той наявний борг, який виник на 1 січня. Є реальний для цього механізм, тільки має запрацювати постанова. Що стосується компенсації затрат енергопостачальної організації на перекредитування нашого боргу, то, в принципі, ці затрати ми спільно з міським бюджетом домовилися, що ми будемо поступово закривати. Але в будь-якому випадку будемо намагатися робити так, щоб не робити заручниками наших споживачів. Нас глядач на зв'язку вже довго чекає. Ми слухаємо вас. Ви дочекалися. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я хочу задати питання пану Кузьмі. Будь ласка. У нас була така проблема, коли посеред свят, перший день свят, ми передзвонили на аварійну, текла каналізація в підвалі. І нам відмовили, як кажуть, в допомозі. Тому що якоби це має робити ЖЕК. ЖЕК 3 дні віддихають. Це свято. І тече все в підвалі, вся каналізація витикає в підвалі. Коли я позвонив на аварійну, вони почистили дворову каналізацію, якоби це вже наша робота закінчилася. А далі лється ця вода вся в підвалі. Тому що чіп, який закриває канал, він в підвалі. І поки я не перезвонив міську раду на телефон, досі нас не було, як кажуть, допомоги від нас. Це тоді приїхала аварійна і сказала, що а ми не маємо чим закрити цю каналізацію. Це чіп. Дякуємо, ми зрозуміли ситуацію. Ну, перше, я дійсно прошу в даному випадку споживача, щоб все ж таки надав детальнішу інформацію, коли саме сталася аварійна ситуація і за якою адресою, щоб я міг детально розібратися в ситуації. Щодо тих обставин, які викладає в даному випадку цей заявник, я розумію, перше, що це сталося в період свят, коли житлово-експлуатаційні організації не працюють. В той час, відповідно, при водоканалі є аварійна служба внутрібудинкових мереж, яка здійснює аварійне обслуговування внутрібудинкових мереж
що включає в себе ряд робіт, але не весь комплекс. Можливо, що характер аварійної ситуації був такий, що ми не могли виконати весь комплекс робіт. Наскільки зрозумів споживача, що аварійна ситуація саме було усунуто, а проблеми були саме з наслідками, тобто витік каналізаційних стоків в підвалі. Хоча в міру можливості ми стараємося в будь-якому випадку реагувати і адекватно надавати необхідну допомогу. Тому я ще раз прошу просто надати мені більше інформації, щоб я міг об'єктивно розібратися в цій ситуації. Який спосіб можна надати вам більше інформації? Можна саме краще прийти до мене на прийом Танцорова 7, кабінет директора, або зв'язатися за телефоном 52-52-20. Продовжимо цю розмову обов'язково, але спершу вислухаємо нашого телеглядача. Доброго вечора вам. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Шановні наші керівники, скажіть мені, будь ласка, ви зобов'язані надати кожному договір? Ми, наприклад, знаємо свої зобов'язання. Плати, плати, плати. А ваші зобов'язання де? Давайте. Ну, чому нема договору? Можливо, ви не звернулися або, ну, умовно. Алло, алло. Кажуть, зірвався дзвінок. Договори на постачання послуг між споживачем і постачальником. Що стосується надання послуг житлово-комунальних, в принципі, тут більш-менш однакові правила. Якщо говорити про водопостачання, водовідведення, то з кожним абонентом ми повинні мати договір. Так. Є нюанси, що стосуються реальної наявності договорів в певній частині багатоквартирних будинків. Тому що свого часу було внесено ряд змін в закон про житлово-комунальні послуги і в закон про питну воду і питне водопостачання. І, скажімо, законодавчі норми пішли всупереч існуючій практиці, оскільки вони передбачили, що в багатоквартирному будинку в нас водоканал з абонентом, точніше контрагентом, з ким ми укладаємо договір, не є мешканець, який живе в квартирі багатоквартирного будинку. А договір мав би укладатися з організацією або балансоутримувачем чи власником цього багатоквартирного будинку, або уповноваженою ним особою. І з того моменту в певній мірі почалися перипетії. Було ряд рішень виконкому, було ряд судових справ. Ми зверталися неодноразово за роз'ясненнями в Міністерство Нацкомісію. І на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про нові будинки багатоквартирні, то, в принципі, там трошки ускладнений процес укладення договорів. Що стосується старих будинків, ми призупинили укладення договорів, хоча договірні відносини у нас існують, і при наявності абонентського рахунку, в принципі, всі права, які має споживач, не обов'язково читати договір. Є наявні, в першу чергу, це правила надання послуг, де чітко розписано права і обов'язки, як наші, так і споживача. Є закон про питну воду, питне водопостачання, є закон про житлово-комунальні послуги. Там чітко розписані всі права і обов'язки. Якщо стосується конкретного абонента, якщо в нас є абонентом, він може до нас звернутися, якщо він не має договору, ми йому цей договір надамо. Якщо він не є нашим абонентом, є такі випадки, коли в нас, наприклад, абонентом може виступати об'єднання співвласників чи там інший виконавець послуг середнього будинку, то ми можемо в крайньому разі сказати, хто є виконавцем, і в того виконавця має бути договір з цим безпосередньо споживачем. Ваше підприємство як з договором? На сьогоднішній момент дійсно є таке питання, аналогічна ситуація. Споживачу хочу сказати, якщо дійсно є таке питання, без проблем звертається у нас розрахунковий відділ, що знаходиться на Шептицького 20, ми укладаємо договір, а також, щоб споживач розумів, що є і які послуги він отримує і, відповідно, за що він повинен платити. Договори, які укладає наше підприємство зі всіма споживачами, як і практично всі підприємства по Україні, є типовими і затверджені Національною комісією регулювання енергоринку. Що стосується тих послуг, які зобов'язані наше підприємство надати споживачу, а також що повинен виконати споживач, це передбачено чинними нормативними документами, зокрема правилами надання послуг газопостачання, затверджених постановою 2246, де чітко передбачено, що до чого і які вимоги як і до споживача, так і до газопостачальної чи розподільної організації. Маєте що додати? Ну, чи аналогічна ситуація, так. Ми тоді не будемо витрачати часу. Ще один глядач є на зв'язку. Добрий вечір, так. У мене запитання до пана Андрія Чумака. Прошу. Мене цікаве таке питання. Багато моїх знайомих поставили індивідуальне опалення. Вони користуються газом для нагрівання води, для приготування їжі, для опалення квартири. Температура в них така сама, як і в мене. Якщо взяти сумарно оплату мою за газ і за теплопостачання, виходить 3 рази більше, ніж тих людей, які мають індивідуальне опалення. І при цьому всьому я чую зараз з екрану, що тарифи на теплопостачання збиткові. Я хочу, щоб пан Чумак мені пояснив, чому це так. Дякуємо. Це в основному пов'язано з тим, якими цінами на газ
користуємося ми як теплопостачальна організація, коли виробляємо теплову енергію для населення, і які ціни встановлені Національною комісією з регулювання електроенергетики для населення відповідно до закону про регулювання ринку природного газу. В зв'язку з тим, що для населення, відповідно цього закону, для потреб приготування їжі, опалення, підігріву гарячої води, продається газ виключно власного видобутку. Продається по ціні в тих обсягах, яких приблизно потрібно для споживання 2-3-кімнатної квартири в місті Тернополі, по ціні 75 копійок за метр кубічний газу. А ми закуповуємо на сьогоднішній день, якщо врахувати всю нормативну базу, по ціні 1 гривна 75 копійок. Тобто різниця складає більше, ніж 2,5 рази. Ну, відповідно, електроенергія, така сама ситуація, різниця складає 2,8 рази. Вартості електроенергії, яка використовується тим індивідуальним котлом в квартирі, і вартості електроенергії для нас. І це складає в трьохразову різницю вартості. От якраз воно і є, оця трьохразова різниця. Це ті компоненти, на вартість яких ми практично не впливаємо, вони регулюються в частині держави в цілому. Навіть не тою комісією, яка працює в нашій сфері послуг. Давайте звернемося ось до цього. Прем'єр-міністр Микола Азар 18 січня заявив іноземним засобам масової інформації, що для тих, хто має європейську зарплату і доходи, Україна готова встановити тарифи такі, які відповідають собі вартості цих товарів. Диференційований відповідно до категорії населення тариф. Наскільки це буде прийнятно? І для підприємств, і для споживачів загалом. Ну, поки що невідомо, що це буде за тариф, крім того, що він відповідно до собівартості. Але все-таки. Скажімо так, за нашою системою дуже тяжко прогнозувати розвиток ситуації. Тому що, якщо згадувати років два тому, була також політична заява президента про те, що тариф має бути єдиним. Наприклад, тариф на водопостачання буде відведений для всієї України. Після того всі спеціалісти довго думали, яким чином це зробити. І вже в певній мірі готувалися до того. В першу чергу хотіли зробити єдиний тариф для різних категорій споживачів, тобто населення, бюджетні організації, промислові підприємства, інші споживачі, звести в єдину групу. Це вони побачили. Потім виникло питання, яким чином зробити його в різних регіонах. Ну, в першу чергу виходячи з інтересів споживачів, щоб не було різниці між різними регіонами тарифу. Також більш-менш вже напрацювали базу, як це зробити, там продумали систему компенсації. Зараз, якщо ми знову повертаємося до диференціації, тобто це вже йде в розріз попереднім заявам. Все можливо зробити, але треба дивитися доцільність і кінцевому рахунку, яка користь для цього буде споживачу, і чи дійсно ми досягнемо того результату, який декларується. Є на сьогоднішній день національної комісії порядка 5 методик чи, може, підходів до формування тарифів. Один з них, в тому числі, передбачає диференційований тариф для різних за соціальним статусом споживачів. Що з них буде реалізовано, залежить тільки від них. От дивіться, місія МВФ прибуде в Україну вже 29 січня, тобто залишилося кілька днів, і буде в країні до 12 лютого. Як думаєте, до того часу будуть встановлені нові тарифи, ну, як оці диференційовані, про які поки що заявив, власне, прем'єр-міністр, але які вони можуть бути, наразі невідомо. Так і інші, ті, які подані, власне, Тернопіль Міськтеплокомуненерго, розрахунки Тернопіль водоканалом. Коли? Це може бути до приїзду місії. Встигне Національна комісія чи надія? Ну, місія ж не розглядає питання збитковості комунальних підприємств. Зрозуміло, але вона, знаєте, розглядає... під шумок, щоб було хоч що показати МВФ. Отут ми виконали. Ви треба сказати, напевно, чесно, що Національна комісія має всі необхідні розрахунки для того, щоб таке рішення прийняти. Якщо буде політична воля вищого керівництва держави, вони це можуть зробити досить швидко. Тобто, в принципі, такі строки короткі можуть бути. А як ми взагалі виглядаємо в тому проєкті нових тарифів Тернопіль в порівнянні з іншими містами України? Оце 7,49 за квадратний метр по теплу, 7 за кубометр води холодної. Це... Ми на сьогодні виглядаємо як середньостатистичне по Україні підприємство, і так само, як і Тернопільський водоканал, ми приймали участь в засіданнях комісії, де визнавалися базовими підприємствами для проведення аналізу всередині по Україні, що буде відбуватися. На тариф. Практично приблизно середній тариф, і методика нового формування тарифів в цілому по Україні буде полягати в тому, що він і далі буде приблизно середній, вже однаковий для всієї України. Просто ступені підняття для нас менше, ніж для інших підприємств, яких тариф на сьогоднішній день можливо менший. І більше для тих підприємств, де вже коригування було раніше проведено.
Тобто, незважаючи на те, що не буде однакового тарифу для всіх підприємств, в принципі, вони будуть схожими. Це стосується підприємств теплопостачання, для водопостачання ситуація інша. Там у нас також шукають такий середній тариф в Україні, ми якраз це 7 гривень, це десь є та золота серединка, причому ми своїм обґрунтованим розрахунком його досягнули, а є цілий ряд підприємств, які подавали значно більші розрахунки, і десь комісія шукала способи все ж таки вернути їх до цього рівня. Ну, ще кілька років тому тарифи на воду, на водовідведення, на тепло, на гарячу воду встановлювали на місцях. Як от Тернопільська міська рада. Зараз це роблять в Києві, як показала практика. Це добре? Ще немає практики, ще немає тарифів в Києві. Всі тарифи, які діють на сьогоднішній день, встановлені на місцях. За виключенням того, що нам було проведено Національною комісією коригування одної статті. Поки що це тільки наміри. Тобто наміри, ми далі живемо і працюємо за тарифами, встановленими міською радою. Насправді погоджуюсь. На сьогодні Національна комісія не сказала свого слова, і поки що ми бачимо тільки негативні сторони від її створення. Хоча, звичайно, є багато і плюсів, про які просто ще рано говорити. Зрозуміло. Так звана інвестиційна складова, її ви пробували про це говорити, якщо можна коротко. Я про що? Інвестиційна – це гарно звучить, але саме слово. Але мережі зношуються. І вони далеко не нові, їх треба ремонтувати, треба замінювати. Обладнання, труби, на це є гроші при збиткових тарифах? І та інвестиційна складова, зрештою, це перспектива, чи вона може з'явитися? Ви говорили про те, що це не швидше, ніж через 3 роки. То не треба бачити з часовому, знову ж таки, це, якщо буде політична воля на встановлення справедливого тарифу, там вже буде передбачена інвестиційна складова. Це європейська практика, оскільки більшість сучасних провідних країн, вони йшли таким шляхом, що саме за рахунок тарифу відбувалася основна модернізація житлово-комунальної сфери. Аналогічно буде і в нас, просто тут питання, коли це почнеться. Тому що ми постійно захищаємося соціальними гаслами, насправді прикриваємо в певній мірі безгосподарність, або деколи навпаки, доводячи до дуже жахливого стану інфраструктуру, яка накопичилась десятками років. Які б способи ми не придумали, в кінцевому рахунку основний інвестор завжди споживач. Тому що навіть той самий кредит, якої би не було інституції, все рівно потрібно повертати за рахунок тарифу. Тому краще розумно регулювати цей рівень, але робити систематизовану, контрольовану модернізацію. І саме якраз зараз Нацкомісія цим займається, щоб чітко прописувати правила гри. І от останні зміни, які були, вони вже прописують, що це чіткі зобов'язані суб'єкти господарювання щодо проведення модернізації. Тобто є чіткий перелік заходів, чіткий розрахунок кошторисної їх вартості. І це є зобов'язання виконати ці заходи в певний період. Тобто гроші не будуть витрачатися намарно, і вони будуть чітко контролюватися Національною комісією. Однозначно, що це буде прогрес. Наш час вже завершився. Я так розумію, панове, оскільки ви не втрутилися, то ви, в принципі, погоджуєтеся? Практично так. На сьогоднішній момент дійсно інвестиційна склада передбачається, як і Національна комісія, вона передбачає, а також видатки, які підприємство яким чином витрачає. Тобто залишилося дочекатися цієї інвестиційної складової, і тоді є надія, що автоматично, ну, оскільки вода гаряча чи холодна, буде текти новою трубою? Ми відмовилися від інвестиційної складової, абсолютно інша політика. Тобто брати кредит, спочатку будувати, а потім в структурі тарифу з'являється зовсім інша складова. Інвестиційна складова – це збирання грошей споживачів наперед з тим, щоб в майбутньому набрати достатньо грошей і зробити модернізацію. Панове, в нас є привід для нової програми, ми певно поговоримо. У нас зовсім інша стратегія, тобто ми зовсім відмовляємося від інвестиційної складової для населення. Це нереально з тими потребами, які в нас існують. Тобто, в нас точно є привід поговорити на цю тему і зібратися знову. Поки що я вам дуже дякую за висловлені в прямому ефірі думки і дякую нашим телеглядачам. До зустрічі.